Дмитру Сергійовичу. В минулому матчі наша команда здобула першу перемогу в один м'яч в цьому сезоні. Сьогодні була друга, така ж сама напружена, можливо, навіть і більш напружена, більш емоційна. Що побачили ви сьогодні на футбольному полі і чи задоволені результатом ігрою команди? Тут залишились просто вже всі нерви, тому, можливо, не видно, але дуже задоволений результатом команди. А, звісно, зараз команди по-іншому налаштовуються на нас, тому нам важче так багато атакувати, забивати. Минулий матч був складний, і цей матч був ще важче. Добре, щоб допомагали рідні стіни. Але насправді сьогодні ми грали проти дуже сильної команди, дуже сильним складом. Більше половини сьогодні стартового складу руху – це гравці рівня УПЛ, які, в принципі, були заявлені за рух і виступали в прем'єр-лізі. Сьогодні вони грали проти нас, сьогодні рух привіз максимально бойовий склад. Певно, таким складом не грали проти жодної іншої команди другої ліги. Нам в цьому плані дещо не пощастило, тому що міжнародна пауза, наш матч припав якраз на той період, коли в основної команди руху в прем'єр-лізі немає матчів, і вони могли собі дозволити відправити до нас цих гравців, що вони проти нас сьогодні грали. Так що було, звісно, дуже складно, але тим цініше наша перемога, тим вона більш важлива, більш заслужена проти такої команди з такими гравцями, які, ну, тут подивитися, дуже багато, які довгий шлях пройшли в прем'єр-лізі, багато матчів зіграли, і сьогодні ми їх перемогли. Так що так, на вагу золота ця перемога. І тим паче, що ми грали в меншості, звісно, сьогодні, ну, не пощастило Черніченку, наш там один з найкращих гравців, який нам дуже, дуже важливий, дуже потрібен, і забуває, і віддає, і в атаці, і в обороні грає. Другий епізод, я ще не бачив повтора, ну, фактично, просто він бив по м'ячу, там, я не знаю, певно, був дотик до гравця суперника, але це було точно, що несвідомо, чи потрібно давати іншу, ну, другу жовту картку, вилучати гравця, ну, це для мене питання. В будь-якому разі, звісно, дякую нашим гравцям, сьогодні ви бачили, ну, всі виклалися, сьогодні в нашій білій формі немає білого місця, вона вся чорна, тому що тут по полю всі стелилися, викладалися на максимум, ми могли в кінці матча, нас могли зажати в нашому штрафному, але ми максимально намагалися тиснути всередині поля, на чужій половині поля зустрічати, мали моменти. Андрій Фасенко влучив в поперечку. Міг повторитися сценарій матчу зі Скалою, так, коли ми теж були в меншості. Андрій забив тоді третій гол, ми виграли 3-1, стало спокійніше. Сьогодні, на жаль, не вдалося, але це вже не важливо, головне, що ми перемогли сьогодні. Так що всій команді великий респект за цю гру. Я думаю, що кожен вболівальник, який сьогодні бачив матч з Вягеля, пишався цією командою, як вона викладалася, як, зрештою, досягла перемоги проти такого суперника. Ну і на декілька днів, як мінімум, якщо глянути в таблицю, то ми підіймаємося, команда Звягель підіймається на перше місце. Наскільки це приємно для вас, як для президента клубу? Ну, власне кажучи, ми просто піднімаємося на перше місце. Якщо дивитися турнірну таблицю, то в нас буде однаково згаданих матчів станом на сьогодні з іншими командами, з суперниками. І ми просто на чистому першому місці. Це така от, якби, ну, максимально можлива мета. І ми сьогодні, станом на сьогодні, на зараз її досягаємо. Я сподіваюся, що ми продовжимо так грати і ще удосконалювати свою гру. Чемпіонат ще доволі великий, команд багато, так що нам ще грати майже ціле коло. Ну, зараз важко загадувати, але звісно те, що ми вийшли на перше місце, це дуже, дуже здорово. Наступний матч ми будемо пропускати, тому що такий календар, непарна кількість команд було зі старту сезону. Тому обов'язково якісь команди пропускають. Чисто через те, що ми пропускаємо матч, ми, певно, упустимося, але все одно, якби, запасом ми будемо дивитися на таблицю з урахуванням тих очок, які втрачені командою, і будемо боротися за перші місця в другій лізі. Ну і можу анонсувати, що ми перед останнім матчем в чемпіонаті, перед матчем з Локомотивом, який буде 24 числа, ми зіграємо товариську зустріч, скоріше за все. І це, напевно, буде Динамо, і це, напевно, буде основний склад Динамо з основою. Ми грали минулого сезону з Ю-19, от тепер будемо грати проти основної команди Динамо. Ну, подивимося, також ще перевіримо свої сили. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитися до інтерактивного фан-клубу Звягеля.